Вітаю, друзі! Сьогодні ділюся з вами рецептом ось такої смачної краси, який готується на основі питного йогурту, свіжої або ж мороженої полунички. Можна, звісно, використовувати будь-які інші ягоди. Він виходить дуже ніжний, смачний та ароматний. Можна готувати як у більших креманочках, або ж ось таких маленьких для вашого кенді-бару. Отож, розпочинаємо. Для першого шару швидкорозчинний желатин заливаємо холодною водою, перемішуємо, відставляємо в сторону, нехай він набухає. Вершки жирністю 36% збиваємо до стійкості. Все, як бачимо, вершки дуже гарно збиті. Вони залишаються на вінчику. Нам вони потрібні будуть для 2 шарів. Поки що відставляємо в сторону. Питний йогурт зі смаком полунички, він у мене навіть зі шматочками полунички, поєднуємо з цукровою пудрою. Спочатку вінчиком перемішаю, щоб не порозліталося, і тоді вже увімкну. Набухший желатин розтоплюю у мікрохвильовій по декілька секунд, або ж можна на паровій бані, як вам зручніше. Забула сказати, йогурт обов'язково повинен бути кімнатної температури. Желатин я вже розтопила, виливаю помаленьку до йогурту і перемішую міксером. Поєднуємо. Якщо йогурт буде холодний, то желатин в ньому просто згорнеться. Сюди ж додаємо половину вершків, які ми з вами збивали. Буду додавати частинками. Можна перемішувати силіконовою лопаткою або ж вінчиком, як вам зручніше. Зараз спочатку ось так трішечки додам і зіб'ю вінчиком. На маленькій швидкості. Далі рекомендую взяти зручну ємкість з носиком, щоб вам було зручно переливати у скляночки. Я буду використовувати ось такі креманочки. Якщо вам потрібна ідеальна грамовка, можете скористатися вагою. Я буду ось так на око. Одразу вирівнюйте. Для того, щоб швидше захололо, ставимо в холодильник або ж в морозильну камеру і одразу готуємо наступний шар. Збиті вершки, які залишилися, ставимо в холодильник. Для другого шару швидкорозчинний желатин заливаємо холодною водою. Перемішуємо, відставляємо в сторону, нехай набухає. До свіжої полунички всипаємо цукор. Його я рекомендую давати за своїм смаком. У мене полуничка трішки з кислинкою. І перебиваємо блендером до однорідної маси, до стану пюре. Пюре вже готове, але цукор ще не розчинився, тому ставимо на вогонь, підігріваємо до його розчинення, але ні в якому разі не кип'ятимо.
До гарячої полунички вкидаємо набухший желатин, нехай він розчиняється, і полуничка охолоджується до кімнатної температури. Для того, щоб вона швидше охолола, можете перемістити в іншу ємкість. Перший шар уже повністю захолов. Для зручності, як бачите, креманочки я поставила на тарілку, щоб взяти і перенести в холодильник. Тепер розливаємо полуничний шар. Все, знову ставимо в холодильник. Для останнього третього шару, знову ж таки, швидкорозчинний желатин заливаємо холодною водою, перемішуємо і відставляємо в сторону. До питного йогурта кімнатної температури, у мене персиковий, додаємо цукрову пудру і перемішуємо вінчиком. Легенько все об'єднуємо. Розтоплюємо набухший желатин. Поєднуємо з йогуртом. Додаємо частину вершків, яка у нас залишилася. І легенько знову ж таки поєдную міксером. Переливаю у мірний стаканчик з-під йогурту і розливаю по креманочках. Полуничний шар, як бачите, вже захолов. Зверху є трішки бульбашок, можна взяти зубочистку і ось так пройтися. Вони не всі, звісно, полопають, але ж все ж таки щось да лопне. Знову ставимо в холодильник до повного охолодження. Десерти повністю охололи, їх можна залишати і в такому вигляді, а можна і по бажанню прикрасити. Зараз я це зроблю за допомогою полунички, у мене ще залишилося. Нарізала я її невеличкими кубиками, взяла м'яту і кокосову стружку. Спочатку викладаю листочок м'яти. Поверх кубики полунички. І поверх полунички трішечки кокосової стружки. Як на мене, ось так виглядає набагато гарніше. Я думаю, всім же вам кортить побачити, які ці десертики всерединці, яка їхня текстура. Зараз вам обов'язково покажу, а ви в свою чергу, якщо не важко, підтримайте, будь ласка, мій україномовний канал своєю вподобайкою та коментарем. Подивіться. Десертик
дуже ніжний. Ось так він виглядає. Це одна ніжність. Настільки гарно і вдало поєднані смаки, що тут нема про що говорити, тут обов'язково потрібно ставати і готувати. Погляньте. Дуже ніжний. Обов'язково готуйте. Дякую всім за перегляд, за вашу підтримку, вподобайки та коментарі. До нових зустрічей на моєму каналі.